обласної ради звернулися кілька представників бізнесу Волині та громадських організацій щодо незаконного захоплення майна підприємств та землі. Вони заявляють, що в цьому є підтримка головного територіального управління юстиції Волинській області, яке через виконавчу службу сприяє рейдерським схемам. В той же час головне управління через свої структурні підрозділи створює штучні проблеми для комунальних підприємств. Яскравий приклад – складна ситуація, в яку потрапило Луцьктепло. В цьому році підприємство не змогло виконати запланованих профілактичних та ремонтних робіт через те, що виконавча служба заблокувала його рахунки. В облраді зареєстрований проект рішення, яким пропонується рекомендувати міністру юстиції Павлу Петренку розглянути питання щодо невідповідності займаній посаді начальника головного територіального управління юстиції на Волині Валентина Кухарика. За волинським брикетом їдуть навіть з Одещини. Пан Омелян – Сарацького району, який не газифікований і місцевого палива немає. Прийшов в садик за правнуком. Ну і там стався вопрос о том, чим будемо отаплюватися. І я взяв на себе. За одне відрядження пан Омелян повезе 45 тонн брикету на свою малу батьківщину. Каже, все підрахував. Тонна угля стоїть 8,5 тисяч, із яких 50% викидується з цього угля. Так ми стали посчитали, що більш вигідно торфом топити, ніж тим углем. Ми на 7,5 тисяч купимо, допустимо, з транспортними розходами, допустимо, 3 тонни, грубо говоря. Уже є вигода. Якщо дирекція нам піде на зустріч, чого б нам не приємно? Чого не працювати з таким підприємством, яке йде на зустріч? Чому б не працювати? В наших краях немає ні дров, ні угля, нічого. І от мені підказав, що тут можна приобрести брикет торф'яний для людей. Якщо нам дирекція буде нужне кількість відпускати, значить зберемо гроші і будемо для дитячих садів і для школи. Тільки до свого південного українського регіону пан Омелян готовий закупити 500 тонн брикету в рік. І це не єдиний клієнт з інших областей. Це і Кіровоградська область, і Одеська, Миколаївська, Херсонська область. Ми не можемо виконати всі замовлення із-за того, що просто не вистачає об'ємів. Ми насамперед ставимо питання забезпечення бюджетної сфери, тобто місцевих шкіл, лікарень, де в нас заключені договори, і ми маємо забезпечити ці заклади для проходження опалювального періоду. Потреба Волині на торфобрикети, зі слів пана Киричика, до 47 тисяч тонн. Між тим, у державного підприємства і надалі дебати з ОДА стосовно виділення землі. На новій ділянці виконавча влада наклала табу, апелюючи до законодавчих норм. На останній сесії обласної ради торфовики вдалися до акції протесту. Голова ОДА обіцяв. Я готовий на наступному тижні виїжджати в Кабмін, якщо буде погодження даного питання, і узгоджувати ці питання з Кабміном і з Верховною Радою. Але порушувати діюче законодавство голова обласної адміністрації не буде. Запевнення було публічне про те, що за дві неділі часу питання буде вирішено. Слава Богу, пройшло вже два місяці. Рішення ніяк не міняється. Про виділення земель сьогодні питання навіть вони і слухати не хочуть. Єдине, що можливо, після роз'яснень Верховної Ради, так сказав пан Кресак, ми продовжимо договори оренди. Можливо. Але на сьогоднішній день Верховна Рада не є органом, який трактує законодавство. Це є законодавчий орган, який приймає законодавство. А трактувати його може Мін'юст, може суд трактувати, але тільки не Верховна Рада. Насилаючи такі листи до таких інстанцій високого рівня, це, я рахую, теж десь свого часу, ну, просто затягування часу. Волиньторф без нових земельних ділянок – це 50% цьогорічного виробництва. Сьогодні одесити приїхали до нас шукати можливість пропалити свої оселі, а якщо не буде забезпечення виробничими площами наші підприємства, то ми кудись поїдемо. Не знаю куди, але не в Одесу точно.
Між тим не виділяються не тільки нові землі під розробку торфовищ. Голова ОДА блокує Волиньторфу пролонгування договорів на користування землями, з яких уже видобувався торф. Просто після поновлення ліцензії, за яку, до слова, державі заплатили 1 мільйон гривень, потрібно було поновити земельні угоди. У свій час ці питання без проблем вирішував покійний голова ОДА Борис Клімчук. Вочевидь, нинішня влада його компетенцію ставить під сумнів. А от суд – ні. Волиньторф виграв баталію з ОДА у питанні пролонгування договорів оренди землі. Втім, кому на руку затягування часу судовими тяганинами? Я не впевнений, що цей колектив буде довго терпіти і довго дивитись. Вони борються за свої робочі місця. Сьогодні пан Кресик мені теж заявив, ми боремося з Волиньприродресурсом, а ви з ним заключили договір. Ви з ним хочете співпрацювати? Я йому розказав, ми хочемо працювати з Волиньприродресурсу, без Волиньприродресурсу. Люди хочуть мати робоче місце, і сьогодні те саме соціальне паливо, яке є в нас в області, і яке потрібне не тільки для нашої області, це в певній мірі і якась енергетична безпека держави. За своє майбутнє переживають і працівники Волиньторфу. Ну, всі поїдуть просто на заробітки. Але чи цікаво це чиновникам, які сьогодні борються з підприємствами, що забезпечують робочі місця та доходи в бюджет? На заробітки, так на заробітки. Не хочеться називати агентами Кремля, але вривається саме по собі. Вони хочуть вирвати якийсь мільйон від цього, потім його це підприємство за це. А люди куди підуть? За людей ніхто не думає. Ніхто не переживає за простого працівника, за просту людину. За ту бабусю, за того дідуся, який по брикет їздить, за тих діточок, які в садиках, які в школах. Ніхто не переживає. Йому головне положити в карман з цієї зділки, так вибачте на слово, і все. І як дивляться наверху на таких людей, як Лендюк, як Гунчик. Інвестори з Китаю, Польщі та Канади задекларували про свою готовність заключати угоди з КП «Волиньприродресурс» та вкладати кошти у видобування міді в Ратнівському районі. Наразі там тривають геолого-розвідувальні роботи. Пробурено вже 2 скважини, зараз бореться 3-я скважина. Перші, я зараз покажу вам фотографії, перші свердловини, до 500 метрів залягання, 60 метрів продуктового горизонту, саморідна мідь більше 1% в породі. Голова облради зауважив, що мільйонні доходи в бюджет область могла би мати вже від видобування торфу та бурштину, на які також має ліцензії Волиньприродресурс. Але процес не рухається через блокування ОДА. Допоки комунальне підприємство відстоює своє право на діяльність у судах. Нагадаємо, за посередництвом Феміди дискусію з ОДА веде не лише комунальний Волиньприродресурс, а й державне підприємство Волиньторф. Вочевидь, виконавчій владі більше подобається статус дотації. На Волинь. Нам не треба нікуди ходити просити грошей. В нас в області все є. Ліс є, мідь є, бурштин є, торф є, озера є, зелений туризм є, Польща поряд є, транзитні коридори є. Ну все є. Тільки дати можливість це зробити. Політика закінчилась 29 жовтня. Далі предметна робота заради економічного розвитку громад. Головний меседж – зустрічі голови облради Ігоря Палиці з новообраними лідерами ОТГ. Мені не подобається, що політика присутня в виборах, де треба працювати. Мені не подобається взагалі політика. Але, на превеликий жаль, сьогодні неможливо без цього досягти цілі, які ми сьогодні з вами всі перед собою ставимо. А ставимо ми єдину ціль, щоб область була в нас багатою, розвивалася, сильна область та сильні громади. Ігор Палиця пообіцяв конструктивну співпрацю облради з ОТГ, особливо в нинішній непростий, бо перехідний період. Перше завдання для голів – проаналізувати проект держбюджету та надати пропозиції в облраду. Цю інформацію доведуть до відома нардепів, аби ті розуміли, як голосувати. Окремі голови вже ознайомились з контрольними позиціями головного кошторису країни. У нас є зараз всіх великі ризики, тому що попередньо зазначалося, що такий податок з доходів фізичних осіб має залишитися в місцевому бюджеті 60%. Зараз нібито є проєкт бюджету, де залишають лише 20%. Осторонь проблем ОТГ не буде й обласний бюджет, запевняє Ігор Палиця. Водночас закликає до активності залучення коштів Державного фонду регіонального розвитку та соцеконому. Тільки не так, що ви прийшли здавно сюди в управління, чи до кошорука ці проєкти. Хто ти? Солідарність? Пішли? Ні.
Так як Забарівська школа, приходить Забарівський голова ОТГ, каже, ми здали проєкт на добудову школи, дітям немає де вчитися. Ми сказали, ти з окропом співпрацював, цей проєкт сказали не приймати. Я набрав Кошарука, сказав йому, правда, те, що я про нього думаю, і чим він закінчить. Но повинно бути все на рівні такому, щоб вони не могли втручатися і заважати. На переконання Палиці, гарантією розвитку є не тільки чесні державні принципи бюджетного розподілу, а й економічна активність. Але не на рівні первісновщинного ладу. Скажімо, щоб люди заробляли на ягодах більше, влада повинна подбати про холодильне обладнання. То ми людям сьогодні маємо забезпечити максимальний дохід від того, чим вони займаються. Самі люди не зроблять. Ми виступали, я їм казав, яка різниця. Різниця в два рази, що в січні і грудні продавати ягоду чи гриби, що продавати літом тим, хто скуповує. Що вам потрібно для цього? Ми не знаємо. Холодильник, да, холодильник вирішив. Давайте пропозиції, на цьому все вмирає. Окремо люди пропозиції не дадуть. Так само по молоку. У вас є молочні фермерські господарства, маленькі. Яка проблема? Зберігати молоко, тому що є один монополіст, який приїжджає, диктує ціни, і молоко підняти ціну неможливо. Продумайте з ними, що треба на громаду незалежне, холодильники наскільки, щоб могли зберігати молоко і продавати по дорожчим цінам. Голови ОТГ погоджуються, але крім того натякають, що має відбутися справжня економічна децентралізація. Це означає, що з громадами мають ділитися не тільки бюджетом, а й доходами державних монополій. Чому зарубки головного користування йде в державний бюджет кошти надходження? Ліз же від нас одного області. Тут такими темпами він вирізається, що він так не встигає вирости навіть. Ну я вже не говорю про те, що ліс сохне. Так в лісовому кодексі поки що. Що-що? Так в лісовому кодексі поки що. Ну так я розумію, але це ж неправильно. Скільки лісовози нам руйнують доріг? І важливий аспект – майно. Не продати з молотка, а використати з користю чи передати в обласну комунальну власність. Така позиція голови облради також знайшла розуміння у лідерів ОТГ. Амбулаторія з денним стаціонаром та пункт постійного базування бригади екстреної медичної допомоги замість дільничної лікарні. Мова про село Сереховичі Старовижівського району. Дід Адам ще трохи бурчить на владу, яка закрила лікарню. Тут було по 80 чоловік прийшов раніше. Але час показав, що ідея закрити дільничні була правильною. По-перше, необхідно бути в лікарні і все необхідне обладнання. От. А такого дільнична лікарня забезпечити однозначно не може. А екстрена забрала і в короткий термін доставила в спеціалізований лікарський заклад. Ну, перший виклик якраз і трапився на автомагістралі М-19, це Ковель-Брест сполучення. От, і де лось вискочив на дорогу і наскочив, скажімо так, на автомобіль, який їхав з Києва. От, і туша, ну як не туша, він сам важив орієнтовно десь 800 кілограм, побив автомобіль, покалічив і пасажира, і водія. Автомобіль виїхав, зупинили кровотечі і доставили до Ковельської лікарні. Загалом же Сереховичівська швидка обслуговує 18 сіл Старовижівщини, але коли треба, їздить і за межі району. Так само, як і до Серехович, може приїхати бригада з іншого пункту, коли свої зайняті. Ще люди не знають того, що кажуть, а що, то може до мене не поїдуть, може, що кажу, викликайте швидку, вони тут відкрили центри, викликайте, щоб не ходили, і лікарю легше. Прийшла до хати, бачу, що у мене тиск піднімається. От піднімається, і я не впораюся вже. Ну і я вирішила викликати швидку, бо я ж кажу, боже, є вже швидка. І раніше то я викликала нашу фельдшер Валентину Васильівну, а тепер я вже її не викликаю, бо думаю, ну то ж є вже швидка, то треба швидкою користуватися. Ну я позвонила на 103. І зразу відповіли мені і сказали, що чекайте, куди до вас їхати. Я кажу, ці шофера знають, куди їхати. І десь через хвилину, ну хай 5, не більше було, приїхала швидка. Але якщо до Віри Данилівни швидка примчала миттю, то про інші виклики цього сказати годі. Українська реалія – погані дороги. Де тут доберешся за 20 хвилин, як того вимагає закон? І це не завжди вдається. По-перше, про справність автомобіля. Він з першого разу, чесно кажучи, заводиться, і по наших дорогах, по документах скрізь іде автомагістраль. Але як ми бачимо, як ми їздимо по цих великих баюрах, цих ямках, і місцевість взагалі не доводиться, можливо, навіть 45 хвилин їдемо від місця, довозимо до лікарні. Є таке село Журавлине, їдемо з сином, там дорога погана, грейдера не ходить, ями великі, і туди ще ми йдемо скорій.
машини ми гробимо трошки. А їдемо назад, хворий тяжкий, і просто їхати швидко, ми хворого ще більше стресаємо по факту, чим ми його вилікуємо. Автомобіль, на якому пан Петро возить медиків рятувати людей, вже своє віджив, але ще добряче підсобляє. На ремонт виділяють гроші слабенько, тому що поки виграють тендери, нам запчастини, які ми заказуємо, приходять з запізненням. Тобто нам екстрено запчастину везуть дуже рідко. В основному ми заказуємо, чекаємо, буває тиждень, чекаємо, буває два тижні чекаємо. Це погано. Коли обласні чиновники помпезно відкривали в Сереховичах пункт швидкої, то обіцяли нове авто. Вагончик, який у нас був на відкритті, він сказав, що ми поможемо для Серехович зробити, бо назвав цю машину консервною банкою, тому що вона такий старенький автомобіль. Казав, поможемо, але поки що більше нічого нам нічого не казав. Але місцеві кажуть, що потрібен і добре поремонтований старий УАЗик, бо їздити на виклики доводиться навіть до лісу. Людина впала в цукрову кому, автомобіль викликала по мобільному телефону, автомобіль доїхав. Забрав людину, доставив лікувальний заклад. Власне, пункт швидкої в Сереховичах відстояв депутат Михайло Імбировський, заручився з підтримкою більшості обласної ради перед чиновниками, які оперують статистикою малої кількості виїздів в таких селах. Вивчивши проблематику, ми зрозуміли, що Старовижі обов'язково потрібно було, окрім того пункту, який знаходиться в Старовижі, відкривати як мінімум ще два. І на моє звернення, після цієї роботи із людьми я озвучив запит, який був підтриманий щодо створення пунктів атестерної медичної допомоги в Сереховичах і в Кримному. Щодо Кримного питання ще відкрите, але мені дуже приємно, що я зміг, проводячи роботу вже із депутатами обласної ради, цю ініціативу зреалізувати відкриття пункту екстреної медичної допомоги в Сереховичах. Далі в намірах депутата відстоювати такий же пункт у Кримному. На сесії вже звучало два запити з цього приводу. Втім, вода відповіли, що в Старовижівському районі достатньо два пункти швидкої – у Старій Вижві та Сереховичах. Мовляв, такі нормативи відповідно до кількості населення. Між тим, Імбировський просить чиновників звернути увагу на інше. Ну, дороги раз, і друге – те, що район географічно такий розкинутий, відповіді на перший запит, я бачив те, що він там потрібен. На думку депутата, всі крапки над «і» будуть розставлені після завершення процесів децентралізації, коли саме громади, а не чиновники, вирішуватимуть, скільки і яких медичних закладів їм потрібно і чи під силу їх утримувати. Бо чиновники далеко, а громади на місцях краще знають, що потрібно робити. І приклад Сереховичів – це тому яскравий приклад. Веб-сайт, присвячений історії Волині, буде створено в рамках обласної програми історичних досліджень. Це буде сучасний публічний ресурс за аналогом Вікіпедії. Це інтернет-ресурс, який постійно нагромаджується, його нагромадження не потребує значних фінансів. Створення якісного сайту, тобто це таке разове вкладання коштів, яке потрібно зробити і пізніше його тільки підтримувати. Передбачається, що Волинська Вікіпедія, окрім текстових матеріалів, міститиме карти, схеми та зображення. На створення сайту пропонується виділити з обласного бюджету 30 тисяч гривень. Хто не плекатиме свою культуру, годуватиме чужу армію. Цей вислів взяли на озброєння письменники Волині, які звернулися з клопотанням до обласної влади щодо ситуації з книговиданням та організацією літературного процесу в області. Лист письменників розглядала постійна комісія з питань культури. На засідання запросили голову обласної організації Національної спілки письменників України Ольгу Ляснюк. Вона заявляє про недостатнє фінансування регіональної програми розвитку культури, через яку здійснюються бюджетні видатки на книговидання. На цей рік було передбачено 600 тисяч гривень, а виділено лише третину. Ольга Ліснюк зауважила, що цих коштів вистачає лише на видавництво «Альманаху Світязь» та поїздки письменників на книжковий форум до Львова. Як результат, професійні письменники не мають можливостей на видання своїх рукописів, оскільки бюджетного книговидання в області майже немає. Дивне відношення там, в першу чергу адміністрації, бо я знаю, що відбувається постійно досить непростий діалог там по експертній раді, і там виставляють то умови, то різні речі. Я скажу, для прикладу, в 2013 році виділялося 800 тисяч гривень, це 100 тисяч доларів на підтримку книговидавництва. І зараз виділяється 200 тисяч гривень. Скільки це доларів, да? 8 тисяч доларів. От. Тому, ну, це
Дуже неправильна політика, і я не розумію, чому таке відношення. Профільна комісія обласної ради рекомендувала при внесенні змін до бюджету в цьому році врахувати пропозиції письменників та виділити в повному обсязі кошти на книговидавництво. Депутати Віталій Кварцяний та Галина Йовик застерігають, що такі проекти повинні фінансуватися в області своєчасно. Аби поліпшити ситуацію в цій галузі, управлінню культури ОДА рекомендовано ініціювати внесення змін до регіональної програми розвитку культури, мистецтва та охорони культурної спадщини. Ми, звичайно, що ми клопочемо про виділення коштів хоча б на те, аби письменники могли їздити у віддалені села, тому що це, направду, дітям у школах це потрібно, у районних будинках культури це потрібно, нас запрошують, але ми не маємо за що туди їхати. Комісія також підтримала звернення колективу обласної бібліотеки імені Олени Пчілки про виділення коштів в сумі майже 300 тисяч гривень на передплату періодичних видань. Нагадаємо, про цю потребу бібліотекарі говорили в інтерв'ю для програми «Вісник обласної ради». У 2017 рік під знаком «Оберего» на Волині відродили бардівський фестиваль, якого не було 16 років. Він елітарний, він є енергетичний, він є потрібний. Тоді вже почалась безпосередня робота. Я дуже дякую і Волинському телебаченню, і обласному науково-методичному центру, і Волинській філармонії. Вони за це літо провели дуже велику роботу, дуже якісну роботу. Звичайно, що нам би це не вдалося, якби не підтримувала нас обласна рада. Безумовно, щоб не вдалося, якби не підтримували депутати. От. І це не для червоного, красного слівця я це говорю, а тому, що справді так є. Ми зараз живемо в такий непростий час, і зустріти людей з всієї України, їх прохарчувати, а ми харчуємо їх, і проживати безкоштовно – це є великі кошти, я вважаю, на сьогоднішній день. І ці кошти знайшлися. 89-й рік, перший фестиваль «Оберіг», так, на Волині. Порахував, скільки то років пройшло? 28 років. 28 років мав вічно молодий поет Василь Симоненко. 28 років Антонич, який теж уособлює символічно той Західну Україну, Богдан Ігор Антонич, а Василь Симоненко – велику Україну нашу, Черкащину. Так? Тобто цих 28 років від першого фестивалю до сьогоднішнього теж є якісь цикли, нам, можливо, ще незрозумілі, але оці 28 років, коли народжується новий поет, практично вже реалізовується. Натхненником ідеї відновлення «Оберего» був депутат Сергій Сівак. Він упевнений, що фестиваль укріпить позиції української культури. Для участі в конкурсі співаної поезії та авторської музики до Луцька приїхало півсотні бардів з усіх куточків України і Донбасу в тому числі. Наша аудиторія – це думаюча публіка. Це думаючи, аналізуючи і сприймаючи те, що ми можемо дати, а ми даємо абсолютно якісний продукт, оскільки співана поезія – це абсолютно чесна музика. Слава в країні, героям слава, вранці умор, мінти потягли Ярослава, тягнули як здохлого пса, як сіна гнилого пласт, так що усе гаразд. Усе гаразд.